У Єгипті у зв'язку із терактами запроваджують надзвичайний стан на 3 місяці. Про це оголосив президент країни, але за це рішення мають проголосувати депутати. Напередодні у храмах християн-коптів у містах Танта та Александрія пролунали 2 вибухи, коли віряни святкували вербну неділю. Загинуло щонайменше 44 людини, понад 100 поранені. Відповідальність взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». В країні оголосили 3-денну жалобу. У консульській службі МЗС повідомили, українців серед постраждалих немає.